Почалася всесвітня кампанія за чисті моря. Вона проходить під егідою ООН, і спрямована на те, щоб зменшити кількість пластику в морі. Інакше через 30 років у світовому океані пластикових відходів буде більше ніж риби. Таке попередження озвучили в ООН. До 80% сміття у світовому океані представляє пластик, а це джерело накопичення стійких токсичних речовин. Повідомляють воон щороку в океан потрапляє понад 8 мільйонів тонн пластикових відходів, які шкодять тамтешній флорі та фауні. Через це піде ООН, розпочалася глобальна кампанія за чисті моря. Настав час вирішити проблему пластику, який губить наші океани. Він забруднює пляжі Індонезії, осідає на дні океану, на північному полюсі, потрапляє по харчовому ланцюгу на наші столи. Проблема ускладнилася через тривалу бездіяльність. Ми повинні зупинити цю небезпечну тенденцію. До компанії вже приєдналися дев'ять країн. Наприклад, Індонезія зобов'язалася скоротити кількість морського сміття на 70% до 2025 року. Уругвай запровадить податок на товари в пластикових упаковках. А Коста-Рика буде вживати заходів, щоб значно зменшити кількість одноразового пластику за рахунок освіти та повторного використання відходів. Знаменитості та світові виробники теж не залишились осторонь і закликали міжнародне співтовариство оголосити війну пластику. Співак Джек Джонсон, посол Доброї Волі ООН, просуває новий документальний фільм якому наголошує на засміченому океані. В ООН закликають споживачів змінювати свої звички, поки довкіллю не завдано незворотної шкоди. Одна з пропозицій кампанії – заборонити використовувати пластикові пакети і обкладати високими податками товари у пластикових упаковках. У багатьох країнах світу такі програми вже існують. Наприклад, у Бельгії, Ісландії, Франції повністю заборонені пластикові пакети в супермаркетах: в Ірландії, Шотландії та Південній Африці запровадили податок на їх купівлю. А у Сінгапурі та Бангладеші пластикові пакети взагалі заборонили. Загалом близько чверті землян живе в умовах повної або часткової заборони на поліетиленові пакети. Ірина Мілошевська новини на першому.